Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний ефір «Непереможний вітер». Сьогодні ми спілкуємося з Павлом Фесюком, директором групи компаній «Агровіста». Пане Павло, вітаю вас! Вітаю! Будемо говорити сьогодні про таку важливу тему – нашу продовольчу безпеку і роботу аграріїв у цей складний час. Розкажіть, будь ласка, в яких умовах доводиться працювати нині аграріям? Наскільки військові дії змінили формат цієї роботи, зокрема на Кіровоградщині? Я думаю, що військовий стан і війна змінила життя кожного українця. Відповідно, і в селі у нас ця ситуація змінилася. З'явилися певні перешкоди чи певні складнощі, з якими потрібно працювати і на які потрібно звертати увагу. Але життя все рівно в селі, воно більш безпечне і трохи простіше, ніж в місті, тому в першу чергу через концентрацію людей, да? Де концентрація менша, відповідно, небезпек менше, тому що техногенність війни, в першу чергу, це небезпека великого скупчення людей, великого скупчення техніки. Дякувати Богу, на території Кіровоградської області сьогодні бойових дій не ведеться. Відповідно, таких складних явищ, як замінування, чи міни, чи певні перешкоди, вони відсутні. Найбільшою складністю є блокпости і комендантська година. Тому що комендантська година діє по всій території, і її потрібно дотримуватися, і відповідно це змушує планувати завчасно всі свої переміщення, планувати транспорт, який повинен рухати, мати певні посвідчення людей, які рухаються з цим транспортом. Але це також і має певні елементи безпеки, тому що ті блокпости, які є комендантська година, вони зменшують наявність і концентрацію крадіжок або кримінальних явищ на території області, воно трохи більш спокійним і надійним виявляється. В самому полі з перших годин, 24 лютого, коли розпочалася війна, то наші працівники, знаходячись вранці на території полів, вони спостерігали рух ракет. На той час люди ще не розуміли, що це таке, не розуміли, як до цього відноситися і безпечно до цього ставилися, але на сьогоднішній день емоційно і морально дуже важко дивитися, коли гудить там через поле, це воно дуже гарно чути, двигун чи авіація, чи ракети, і тому психологічно це важко сприймається. Але ми розуміємо, що центром уваги є переважно місця і логістичні якісь об'єкти, тому ми продовжуємо працювати, не дивлячись на небезпеку, і головне це моральний дух, моральний настрой. Ми розуміємо, що від нашої роботи в значній мірі залежить продовольча безпека і стабільність країни в найближчий час. Тому плануємо свої рухи, плануємо свою логістику завчасно, відносно комендантського часу, з розумінням і спокійно відносимося до роботи блокпостів, проходження яких останнім часом стало більш простим і зручним. Зберігаємо спокій, продовжуємо працювати. Щодо тієї продовольчої безпеки, про яку ви вже згадали, чи вдалося, зважаючи на наші воєнні реалії, засіяти все те, що планували засіяти в тих об'ємах, в яких планували, і які це культури? Ну, ми тільки розпочали посівну кампанію, засіяли на поточний момент виключно ярі зернові культури. Якщо ми говоримо про весняний комплекс робіт, не через військовий стан, не через складнощі, які викликані війною, а переважно через погодні умови. Україна, Кіровоградська область, в тому числі Агровіста, ми відстаємо від звичайних нормальних темпів роботи по посівній кампанії. Тому я можу сказати, що ми виконали на 120% план по раннім зерновим, але те, що стосується інших культур,
ми відстаємо по темпам. І якщо на цей час, станом на 28 квітня 2021 року, в Кіровоградській області вже було посіяно 10 тисяч гектар цукрових буряків, то на сьогоднішній день ця кількість ледь досягає 1 тисячі. Ми суттєво відстаємо. Чи вплине це на подальший чинник? Мені важко зараз прогнозувати, все буде залежати від погоди, але позитив в тому, що є достатня кількість вологи в ґрунті. Негатив – це низькі температури. Негатив – це строки посіву, і відповідно це певним чином вплине на ті погодні умови, які будуть в майбутньому. І залежність від цих погодних умов, тому що чим пізніше ти сієш культуру, тим пізніше її розвиток, тому що культурі потрібно не лише вода, а потрібно ще й світло, і тепло, і по кількості активних температур, по кількості світла, яке рослина для себе сприймає, відповідно, її розвиток буде тривалішим, перенесеним на якісь певні періоди. І якщо ми зазвичай у нас найбільш посушливий місяць – це серпень, і ми намагаємося його промайнути в фазі розвитку культур, то зараз ми розуміємо, що через те, що десь орієнтовно близько 20 днів відставання від звичайних темпів, ми, мабуть, основними фазами розвитку зайдемо в серпень місяць. І будемо суттєво залежати, якою погода буде в серпні місяці. Тому, говорячи про темпи, ми поки відстаємо, але намагаємося їх надолужити, і відповідно відчуваємо для себе, що головне по врожаю, по його результатам буде не в посівній вже, а саме в розвитку культур в літній час. Скажіть, будь ласка, чи може якось держава зі свого боку або якісь міжнародні партнери, з якими аграрії зазвичай співпрацюють, партнери їхні, якось вплинути на цю ситуацію? Можливо, зараз та кредитна програма, яку держава створила, вона вже несе якийсь вплив на те, як відбувається посівна робота? Ну, так, звичайно. Ми потребуємо на сьогодні, як, мабуть, як ніколи, підтримки всіх, хто має можливість від невеликої підтримки приватних якихось організацій, закінчуючи державною підтримкою. Скажімо, на сьогоднішній день в області реалізується програма гуманітарної допомоги фермерським господарствам по посівному матеріалу кукурудзи. Така компанія німецька, як Bayer, великий концерн, він безкоштовно по Україні розповсюджує 30 тисяч посівних одиниць, це близько 40 тисяч гектар посіву кукурудзи безкоштовно розповсюджує серед невеликих, підкреслюю, фермерських господарств. Це приватна допомога. Те, що зробила держава з перший місяць війни, вона зробила суттєвий крок, прийнявши рішення про стратегічне фінансування сільського господарства. Ця постанова, вона змінювалася декілька разів. Вона адаптувалася до реалій, але основна її задача була забезпечити всім необхідним аграріям. І в першу чергу коштом, живими грошима. Станом на 25 квітня, на понеділок, у нас видано вже практично 11,3 мільярда коштів. Але ці кошти отримали 3700 господарств. Всього-навсього 3000 – це невелика кількість. В середньому це, якщо порахувати, 500 гривень на гектар. Це дуже мало. При собівартості вирощування культур в середньому близько там 25 тисяч гривень, ну в кого яка технологія, це всього-навсього 500 гривень на один гектар. І якщо говорити про те, хто отримав ці кошти, то переважно це невеликі господарства, ті, які вже працювали з банком. Тобто, якщо в банка є клієнт, він його цінує, він його знає, він вважає за необхідним його підтримати. І це господарство розміром
до 60 мільйонів гривень реалізації на рік. Це невеликі господарства, невеликі. Але для великих господарств був виклик, як їм працювати в подальшому, як їм справлятися з своїми програмами фінансування, тому що великі господарства – це великі трудові колективи, це повний спектр технологій, скажімо, вирощування цукрового буряку на сьогоднішній день в області. Цим займаються тільки великі холдинги з потужною технологією, з відповідною інфраструктурою. Тваринництвом на сьогоднішній день переважно займаються великі господарства, які мають для цього необхідні знання, інфраструктуру, людей, техніку, забезпеченість. І сьогодні ми говоримо, що виростити соняшник чи кукурузу великого ума не треба. А для того, щоб виростити м'ясо чи цукор, чи зробити борошно, тут і з'являється відповідальність. І цю відповідальність, вона повністю знаходиться на потужних господарствах. І кожен справляється на сьогоднішній день по великому рахунку власними силами. Ми, як холдинг, також розраховуємо, потім в подальшому державі було прийняті зміни і збільшено поріг для фінансування, але для цього повинен пройти час від прийнятого рішення до видачі кредитів. Те, що ми рахуємо, 11 мільярдів видано коштів, із них на 3700 господарств, в середньому кожне господарство отримало близько 3 мільйонів гривень. При тому, що потреба агровісти, інвестиція агровісти в посівну компанію 2022 року складе 1,5 мільярда. 3 мільйона і 1,5 мільярда. Але ми справляємося з цією історією завдяки нашим партнерам, завдяки нашим постачальникам, завдяки нашим рішенням по реалізації продукції, які ми прийняли в перші дні війни, завдяки наявності структури, яка у нас є, диверсифікованого виробництва. І ми, не дивлячись на ризики, в цьому році намагаємося зберегти посіви цукрового буряку. Не дивлячись на ризики, ми продовжуємо виробництво і вирощування тваринництва, молока, м'яса, м'ясної продукції, борошна, круп, нішових культур, таких як гречка. І не проводили скорочення і зміни по структурі сівозмін. Ми вдячні за ті допомоги, яка запланована державою, і розраховуємо на неї в майбутньому. Те, що стосується міжнародних організацій, на сьогоднішній день одним із найважливіших питань є кордон і логістика. І саме від міжнародних організацій буде залежати питання, як і куди ми будемо експортувати продукцію. І якщо є компанії, такі, як я Байер назвав, да, які допомагають і гуманітарною допомогою аграріям, то є трейдери закордонні, які зайняли повністю нейтральну позицію по відношенню до аграріїв. І на сьогоднішній день з їхнього боку підтримка, фінансування, да навіть виконання контрактів, які були підписані і продукція була поставлена до початку війни, призупинені. І така позиція, я вважаю, не є підтримкою, а є абсолютно протилежною позицією. Як на вашу думку, чи може вплинути, допомогти якось держава вирішити це питання? Тому що я так розумію, що точково підприємства не можуть так самостійно ось розблокувати це питання? Знову ж таки, внутрішня держава, мабуть, не має таких інструментів впливу на бізнес. Тому тут скоріше може допомогти світова спільнота в тому, щоб, по-перше, це спростити
експорт продукції і логістику з боку держави, з боку України в цілому до Європейського Союзу. По суті, для нас це єдиний напрямок, який залишився. Ну і головне, те, на що ми розраховуємо, на розблокування чорноморських портів. І тут ми вважаємо, що, от дивіться, позиція Туреччини, яка закрила Босфор для всіх на сьогоднішній день кораблів, точно так же Туреччина може тут зіграти суттєву роль для того, щоб допомогти гуманітарним грузам, вантажам рухатися з України з експортом зернових. І це було б найкраще, найефективніше, найліпша допомога. Але всі інші також країни можуть внести свій вклад. Польща з точки зору роботи портів в Балтиці, Румунія, Молдова з точки зору логістики чорноморської і автотранспортом, Угорщина, всі наші сусіди, Угорщина з точки зору руху автотранспорта, кожен наш сусід може внести свій вклад в покращення ситуації. Пане Павло, резюмуючи те, про що ви нам розказали, я так розумію, що питання з продовольчою безпекою всередині країни у нас цього року буде вирішено. Правильно? У нас будуть питання стосовно того, чи зможемо ми в повній мірі забезпечити експорт і чи зможемо транспортувати це все вирішено. Я б і так, і ні. Тому що не той хліб, що в полі, а той, що в коморі. Я впевнений, що ми з посівною компанією справимося. Але те, що ми зараз спостерігаємо по Херсонщині, коли зерно, яке на складах Херсона, вивозиться до Криму, це не є продовольчою безпекою Херсонщини. І я не розумію, скільки зерна залишиться в Херсоні. Не той хліб, що в полі, а той, що в коморі. Ми посіємо. Питання, хто буде збирати. А якщо зберемо, то питання виникне експорт. І всі аграрії розуміють, що з точки зору збереження і розміщення зерна потрібно вже думати сьогодні. І, тому що в нас є, по суті, два варіанти. Або перший варіант – ми не можемо експортувати, і тоді знову ми повинні аграрії прийти до держави, до банків і говорити, ось це зерно, візьміть його під заставу і дайте нам кошти для виплати орендної плати чи фінансування своїх поточних видатків. І тут виникає питання навіть не в коштах, виникає питання, де стільки зерна розмістити. Або інший шлях – це вивозити, експортувати. Але ми зовсім не були протягом 30 років незалежності, ми будували свою логістику до води і в Азію, але не в Європу. Ми не готові. І чи можна за 3-4 місяці побудувати потужну логістику до Європи, це виклик всім аграріям, виклик державі, виклик Європейському Союзу. Ну, ми в режимі виклику живемо вже навіть не 2 місяці, напевно, а всі 30 років. Але все ж таки, все одно хочеться нам завершити на позитивній ноті, пане Павло. Бачу чимало новин про те, як аграрії дуже сміливо навіть на замінованих полях під наглядом ДСНСників продовжують свою роботу. І, ну, взагалі складається враження, що аграрії – це якась особлива психологія. Це люди, які попри будь-які труднощі продовжують виконувати свою роботу і забезпечувати нас. Розкажіть, будь ласка, з яким настроєм виходять в поля сьогодні ваші співробітники? Я говорив, що аграрії – це ті ж самі козаки. І той, хто сьогодні з різних причин – моральних, особистих, досвіду свого, знань – не воює на фронті, той воює в полі. І так це кожен, хто в полі сьогодні, так це і сприймає, як битва за врожай і відчуває свою відповідальність. Ще за часів Хмельницького, да? Тобто, аграрії були суттєвою складовою української армії. І на сьогоднішній день, я думаю, що любов, відданість своїй землі, бо найбільша цінність, яка у нас є, це родина, земля і країна. І з таким відношенням аграрії відносяться. Це дозволяє долати страхи і переживання емоційні,
Це дозволяє відповідально ставитися до своєї роботи. Це рухає, не спускаючи рукава, шукати рішення тих складних питань з фінансами, з логістикою, з продажами, з організацією роботи. Дозволяє шукати це рішення і боротися за це врожай. Аграрії це сприймають також як свій внутрішній фронт боротьби. Так і є. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі марафону «Непереможний вітер» ми продовжуємо інформувати вас про те, як живе Кіровоградщина в умовах війни. Залишайтесь з нами!